Пане Євгенію, військовий із позивним «Мадяр» сьогодні написав у своєму телеграм-каналі, що ніч із 4 на 5 лютого в Бахмуті буде напруженою, тому хочемо відразу вас запитати, як минула ніч в нашому Бахмуті? Було декілька, я одразу хочу пояснити, батальйон «Свободи» у складі 4-ї бригади стоїть на околицях Бахмута, а не саме в Бахмуті. У нас тут дуже гаряче, і в самому Бахмуті гаряче. Ворог і за вчорашню, і за позавчорашню ніч постійно використовує, знаєте, такі штурми, штурм за штурмом. Вони навалюють майже з усіх можливих у них наявних вогневих засобів, все, що в них є. Тобто утюжать позиції абсолютно в ноль, відкатуються назад, або ну, підкатують свою піхоту потрошку, так як підняти голову неможливо. І після цього використовують ще один такий вогневий напалм з усього, що в них тільки є. Тобто, в них працюють автомати на всій лінії зіткнення, це ну, там, 2, 3, 4 км. От, просто утюжать і не дають підняти голову. Відповідаємо по ним, відпрацьовуємо, але все одно їх підходить. І у нас дуже багато за останні дві доби оцих саме контактних боїв. Їх за останні дві доби, мабуть, більше, ніж за останній тиждень. Тобто ворог от максимально пробує пролізти, просунутись, знаєте, захопити наші окопи, наші позиції і просунутись далі. І ну, можливо, це зв'язано з тим, що ворог розуміє, що через декілька тиждень-два, як дехто любить розповідати, до нас прийде ленд-ліз, і у нас буде тут трошки інше озброєння, і нам буде простіше воювати з цими окупантами, які прийшли на нашу землю і хочуть уткнутися сюди зі своєю головою. Пане Євгене, є така інформація, що на Бахмутському напрямку окупанти використовували речовину, схожу на хлорпіксин. Чи відомо вам про це і що можете з цього приводу розповісти? Мені відомо про це. Це, знаєте, брудна війна. Ну, війна, вона взагалі не та, яка показують на картинках, фільмах і тому подібне. Вона дуже страшна, жахлива. І я не своїм дітям, не внукам, нікому, іншим людям з других країн не бажаю ніколи приймати участь у війні, а тим паче спостерігати, як воно відбувається зсередини. А при цьому москалі чхати хотіли на ці конвенції, чхати хотіли на всіх людей. Вони паразити, тирани, криваві виблядки, яких треба хоронити в землю, це просто потвори, які не просто знущаються, які просто хочуть знищити нашу націю. І роблять для цього все. Стріляють по цивільним містам, стріляють по школам, по садочкам, по цивільним людям, які просто ходять по вулиці, ці нелюди відкривають вогонь. Це було в Ірпіні, в Бучі, в Маріуполі, в Ізюмі, в багатьох містах і селах української нації. І мені дуже прикро, що ці скоти не те, що не вміють воювати красиво, там, правильно, неправильно, а застосовують такі варварські методи. Від 21 століття, ну, так, до речі, пане Євгенію, я пам'ятаю, що військовослужбовиця із позивним «Відьма» також розповідала про те, що одного із 200-го рашиста знімали хлорпіксинову гранату. Тому це вже не перший випадок, коли вони вдаються до використання неконвенційної зброї. Водночас ви говорите, що постійно підтягують і піхоту, і інтенсивність зростає. Якщо ми проаналізуємо ситуацію за останній тиждень, то як би ви описали динаміку бойових дій? І, звичайно, що чи змінюється тактика росіян? Динаміка. Ні, динаміка час від часу змінюється. Тобто бувають такі моменти, коли затихає там, на 5, на 6 годин. Це дійсно так. Тобто вони не постійно там навалюють. Буває таке, просто артилерія стріляє час від часу. Але тактика банально проста. Максимально знищити, зруйнувати, вибити з позиції, зайти в зруйноване місто. Тобто, ну, тактика банально проста. Знищую, захоплюю і потім кажу, що ти освобождаєш. Ну, знищені міста можуть освободити. Це не звільнення. Це якесь, я не знаю, це варварські методи, які не відносяться до якихось звільнень ніяк взагалі. По поводу загальної нерами тактика була вогневого вала. Сили, йди нападай, захоплює окопи
нас 200, вас 50 там, або вас 40, там, перевага в 4-5-6 разів. Просто йди, твоя задача захопити окоп. Не пояснюють ні тактику, ні стратегіку. Просто дали людині автомат, іди воюй. А так як Вагнер був дуже сильно покрошений, майже весь знищений, тобто ці всі зеки і новомобілізовані люди. Зараз на нашому напрямку, саме там, де «Свобода» стоїть батальйон, а у нас ДШВшники. З ДШВшниками більш складно. Складність заключається в тому, що у них все-таки певний час був на злагодження. У них було 3-4 місяці, поки ми тут «Вагнер» вибивали. І вони трошки піднатаскались. Ну, вони розуміють, що таке інтервал, дистанція, що таке вогневі засоби, відпрацьовують правильно, тобто спілкуються по рації більш конкретно. Тобто прослуховуються рації, ну, більш треба часу більше для декодування їх скритих систем і сигналів. Але майже нічого не змінюється. Ми навалили з артилерії, відправили своїх бійців і якось так. Тобто, виходить, ось ця тактика Російської Федерації, коли вони спершу закидали Бахмутський напрямок гарматним м'ясом у вигляді ПВК «Вагнера», вона починає, мабуть, працювати, адже тепер починають заводити регулярні війська Російської Федерації, так? Регулярні війська не віддають так своїх людей, як ПВК «Вагнер». Я офіційно це кажу. Вони бережуть свої сили, і це правда. Вони не в... Росія не може призвати і мобілізувати і навчити ту кількість людей, яка знищується на цьому напрямку. Навіть на всіх напрямках, там, де стоять сили оборони України. Тобто сидіти в окопі і оборонятись – це одне. Іти в наступ – це зовсім інше. Потенціал нападу, він набагато менший, ніж потенціал сидіння в обороні. Тому вони постійно знищуються і при цьому не встигають наверстати оцю знищену біомасу, сміття, яке приходить до нас в країну, на нових людей. Тобто вони зараз зрозуміли, так, це не працює, треба їх утюжити, треба артилерії стріляти, але ж при цьому у нас є хаймарси, у нас є далеко, в принципі, середньої дальності артилерії, і ми виявляємо їх позиції за допомогою дронів. І знову-таки знищуємо їх БК. Тому через деякий час, я дуже сподіваюся, що вони знаєте, логістично втратять змогу і підвозити БК, і доставляти сюди своє мобілізоване м'ясо, яке ми постійно знищуємо. От, я дуже на це сподіваюся, я навіть в цьому впевнений. Для цього нам треба далекобійна зброя, для цього нам потрібен цей ленд-ліз, для цього нам потрібні абрамси і всі вогневі засоби, які нам будуть надані. Так, хотілося б ще запитати стосовно тактики, про яку ми вже говорили, рівняння міста загалом із землею. Як по вашим оцінкам, чи є зараз в Бахмуті, на його околицях також вцілілі будівлі і як їх багато? Можливо, є. Ну, є, ні, будівлі, саме будівлі немає. Хоч десь там вікна вибиті, хоч десь щось прилетіло. Тобто, ну, можливо, там де, от десь якийсь захований всередині будівлі, всередині саме між будівлями, ну, таке можливо, але їх майже немає. Тобто все місто, можна сказати, хоч чуть-чуть, але зруйноване. Тобто не так, звичайно, як Сєвєродонецьк в той час або Маріуполь, але Бахмут за багато страждань тут отримав від цих наших спасителів. Пане Євгенію, а вдається російським ДРГ проникати до Бахмута або до околиць цього міста? Наскільки знаю, так, бували випадки, але швиденько вони знищувались. Тобто не можна сказати, що в Бахмут не можна попасти. Ну, це місто, там багато цивільних, а ДРГ, вони ще спеціалізуються на цьому. Тобто в місто, в принципі, можна теоретично попасти, і я наголошую ще раз, для всіх людей, які знаходяться в прифронтових містах, там, де йдуть масовані якісь автобстріли, там, де просто ви відчуваєте, що працює якась навіть стволка, десь недалеко танк, для вас там небезпечно, і вам треба покидати ці міста, виїжджати з них і знаходитись в більш безпечних місцях. Цим самим ви полегшите роботу з захисникам Сил оборони України і збережете собі життя. Або, ну, в крайньому випадку, просто не будете покалічені. Тому виїжджайте, якщо ви знаходитесь в Бахмуті, біля Бахмута, в будь-яких прифронтових містах. Це не тільки по східному напрямку.
Так, от, до речі, ви говорите, що виїжджати. Розуміємо, що там біля 6 тисяч цивільного населення залишається. Чи є шанси в них виїхати загалом з міста? Звичайно, є. Шанси є завжди, просто не всі користуються цими шансами. Передонецька всіх просили, виїжджайте, виїздіть, поки мости стояли. Хто там шевелиться? Ніхто не шевелиться. Ну і, до речі, так трішки зачепили цю тему. От про повітряну розвідку ворога, які зараз засоби стеження використовують? І чи вдається ефективно боротися з цим? Ще раз, будь ласка, засоби стеження. Так, засоби стеження про повітряну розвідку ворога запитуємо. Використовують орлани, всі ті ж мавіки, такі як у нас. Мавік другий, мавік третій. Майже. Мавік другий, мавік третій, Ентерпрайз. Почула вас, пане Євгенію, і часто ми запитуємо у наших військових, які долучаються до наших етерів прямісінько з передової, із найгарячіших точок, про те, яка вам допомога потрібна, на що, можливо, збираєте. Тому якщо щось потрібно, то зараз вам слово, можете звернутися до наших глядачів. Я сподіваюся, що вони вас почують і будуть активно донатити на батальйон «Свобода». Наразі батальйон «Свобода» в складі 4-ї бригади Нацгвардії потребує літальні апарати, мавіки 2, мавіки 3, матраси 30Т, Матрикс 300, автівки, щось типу за шляховиків. Зараз, одну хвилинку, а то я без броніка, без каски, а у нас тут трошки опади. Розуміємо, так буває, коли долучаються військовослужбовці прямісінько з передової, це досить цінно. Бережіть себе, ви правильно зробили, що зайшли до бліндажа, так? Да, ну, мабуть, найбільше зараз ми потребуємо саме цього. Нормальні літальні апарати, які зможуть обслуговувати і не давати ворогу підійти на певну дистанцію, там на дистанцію вже контактного бою, тому що ми бережемо своїх піхотинців, які знаходяться в окопах. Нам це дуже важливо. Нам важливо працювати на дистанції ворожі штурми з АГС, ССПГ, з міномета і не дати підійти до наших піхотинців. Тому що наші захисники, ну як це не прикро, але вони помирають, вони іноді отримують важкі поранення, а для нас це, знаєте, один наш піхотинець коштує 100 піхотинців цих нелюдів, які воюють з нами. І нам дуже прикро і болісно кожної втрати, але ми розуміємо, що це війна. Тому якщо ви зможете допомогти нам, ми будемо дуже вдячні.